Ви знаєте, я сьогодні зранку, коли почалися ці події, подивився історію грузино-російської війни. Як воно відбувалося? Фактично все відбулося за лічені години. Була знищена авіація. Після того війська дійшли фактично до Тбілісі за 40 кілометрів. Вони могли без проблем Тбілісі взяти. І далі були переговори, які ініціював Саркозі. Фактично Грузія не здалася, але втратила дуже суттєву частину території. Що відбулося сьогодні? Наскільки я розумію, була розвідувальна інформація. І ключова група техніка, яка збиває літаки, наші літаки були виведені з-під ударів. Відповідно, бліцкриг не вдався. Тобто за 4 години захопити Харків, Одесу, Маріуполь не вдалося. Я от подивився, коли збивали російські літаки. Російські літаки збивали фактично до 11-ї години. Тут є військові. Чому так? Вони, напевно, більше не літали. І фактично бліцкриг не вдався. Але що я хочу сказати? За що я радий? Я радий за нашу владу. Я радий за нашу опозицію. Я радий за нашу країну, що ми стали розумними. Ми фактично об'єдналися. Бліцкриг не вдався, і я чомусь переконаний, що це не буде тут колега військові, скажімо, розуміють, що ще буде друга хвиля, третя хвиля, четверта хвиля. Але в нас з'явився дуже серйозний бойовий дух. В солдатів наших з'явився бойовий дух. І чомусь я думаю, що ми переможемо. Звичайно, ми скріпився, він нас і скріпився, да, дуже правильно, скріпився. Він з'явився з 14-го року. З Майдану скріпився цей бойових. Тому я переконаний, що ми переможемо. Але, звичайно, ми хочемо попросити наших європейських партнерів і наших американських партнерів перестати висловлювати стурбованість, а кінець кінцем застосувати оті пекельні санкції, які вони обіцяють. Один з варіантів – це відключення від Свіфту. Один з варіантів – це заборонити взагалі росіянам, всім росіянам, вони ж обрали цю владу, відвідувати в Європу, Сполучені Штати Америки, касувати візи. Тобто мають бути жорсткі санкції, і тоді буде результат.